Вітаю вас. Це програма «Виборчий округ. Співбесіда». Проєкт суспільного мовлення на всіх регіональних каналах нашої телерадіокомпанії. І сьогодні час для мажоритарників 84-го виборчого округу з центру в місті Тисминиця. Уже за мить у фойє нашої студії розпочнеться жеребкування, яке я попрошу вивести на екран. Там сьогодні 8 кандидатів, і зараз вони будуть тягнути жереб, в якій послідовності вони будуть виступати в нашій студії. Це буде формат троє, двоє і потім знову троє. Отож, очікуємо, я хочу бачити, коли мої колеги вже пропонують обрати свій номер кожному з наших гостей. Поки що я не бачу активної там діяльності, руху, всі дивовижно чемні, тихі, тому я закликаю своїх колег активніше розпочати жеребкування з тим, щоб ми могли перейти до головної частини, заради чого ми тут зібралися. Для глядачів я скажу, що сьогодні вже друга програма, вчора був 83-й округ, було четверо кандидатів, і зараз уже не бачу ще поки що жеребкування. Скажу, що передбачає цей формат. Він не є чистого виду дебати, передбачає презентацію програми коротку кожного кандидата. Далі у нас будуть присутні експерти, які зможуть поставити запитання. Також питання із округів від виборців. Це будуть відеозапитання та аудіо. Також у нас блиц-опитування від ведучої. І, звичайно, що не проминемо ми можливості, щоб кожен кандидат поставив одне одному своє запитання. Таким чином, отже, жеребкування вже закінчується. І за хвилину ми очікуємо першу трійку в нашій студії. Виборчий округ номер 84. Центр – місто Тисманиця. Межі – місто Бурштин, частина міста Івано-Франківська, Тисманицький, Тлумацький райони, частина Галицького району. Кількість виборців – 162 757. Кількість зареєстрованих кандидатів – 17. До нас у студію зголосилося прийти 8 з них. Не відреагували на запрошення Володимир Воробій, Марія Іванків, Володимир Магаль, Дмитро Сатур. Не знайшли часу для публічної співбесіди Роман Вірастюк, Михайло Довбенко, Ігор Фріс, Володимир Гергелюк, Мирослав Куриляк. Отже, у нас є вже кандидати в нашій студії. Перша трійка, і я їх представляю. Це пан Степан Сворак, пан Ярослав Московчук та пан Роман Ткач. Вітаю вас, панове. Дякую, що знайшли час і можливість прийти до нас. Власне, одразу скажу, що перший тур – це буде представлення ваших програм. Ми знайомились з програмами, вони досить у кожного різні, більші чи менші, але вам потрібна тільки одна хвилина. Вам відводиться тільки одна хвилина в цьому турі, отож будьте стислими, тому що стислість – сестра таланту. Отже, ми стартуємо за мить. Сворак Степан Дмитрович народився 10 серпня 1959 року в місті Тисминиця. Освіта вища, спеціалізація – історія. З 1986 року розпочав наукову діяльність у галузі історії України. З 2000 року – завідувач кафедри політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У 2005 році – ректор Прикарпатського юридичного інституту. У 2011 році – декан факультету громадської безпеки Харківського національного університету внутрішніх справ. З 2014 року – професор кафедри теорії та історії держави і права Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У 2015 році – обраний на посаду міського голови міста Тисминиця. Московчук Ярослав Михайлович народився 12 жовтня 1972 року в селі Грушка Тлумацького району. Освіта середня спеціальна, фізична особа, підприємець. У 2015-16 роках воював на Сході у складі 30-ї окремої механізованої бригади. З 2017 року голова правління Тлумацького районного об'єднання воїнів АТО. Безпартійний, одружений.
Циркач Роман Володимирович народився 22 травня 1962 року у селі Ямниця Тисманицького району. У 1985 році здобув фах інженера-механіка в Івано-Франківському інституті нафти і газу. У 1985-90-х роках працював на інженерних посадах на івано-франківських підприємствах «Автоливмаш» та «Карпатпресмаш». У 1990-92 році голова виконкому Ямницької сільради. У 1992-1995 роках голова ради і виконкому Тисманицької райради. У 1995-2002 роках голова Тисманицької райдержадміністрації. У 2005-2007 роках голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації. У 1994, 2006 та 2015 роках депутат Івано-Франківської обласної ради. У 2007 році член Ради національної безпеки і оборони України. Депутат Верховної Ради. У 2002 та 2007 році від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». Балотувався, але не пройшов. У 2012 році у партійному списку «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У 2014 році за списком «Блок Петра Порошенка» на позачергових виборах до Верховної Ради. Сьогодні йде до парламенту за округом номер 84 самовисуванцем. Зараз час також представити експертів, які присутні в нашій студії. Це Максим Лисюк, голова обласної організації Комітету виборців України в нашій області. Вітаю, пане Максиме. Та Олег Серняк, який представляє Громадський інститут «Республіка», кандидат наук з державного управління. Вітаю. І отже, проанонсоване представлення ваших програм, зараз стартує ваша хвилина. Будьте уважні, що в нас є таймінг чіткий, прохання його дотримуватися. Пане Степане, ваш час починається. Дякую. Мені надзвичайно приємно сьогодні презентувати програму кандидата в депутати. Я думаю, що вона буде чітка і лаконічна. Звичайно, всю програму, яка виписана є, ми не можемо тут за одну хвилину представити, але кілька аспектів я мушу сказати. Це напрямок економічний, напрямок політичний, напрямок діяльності культури охорони здоров'я і напрямок екології. Всі ці напрямки нашої діяльності в майбутньому зобов'язують нас приймати закони, які б творили суспільство абсолютно нове. Ми маємо кілька паводків в цьому році, і ця трагедія, яка була, неприємні ситуації в нашому регіоні, заставлять нас зробити Карпати, перетворити у екологічну зону і повністю рекреаційну зону. І це перше, що необхідно буде зробити в нашій Верховній Раді – прийняти закон про заповідну зону і повністю заборонити вирубку лісів у Карпатах. Ваша хвилина завершилася. Пане Ярославе, наступає ваша хвилина. Так, дуже дякую за запрошення. Свою програму хочу представити коротко. Перш за все, це найбільша цінність нашої країни, це є особисто окрема людина. Все, що відбувається, все згідно Конституції, людина повинна проживати в своїй країні в гідному достатку, виховувати своїх дітей і бути в повній безпеці. На сьогоднішній день, на жаль, ситуація зовсім інакше, люди вимушені їздити по заробітках, по закордонах, тому в своїй програмі бачу це прискласти як можна більше зусиль для того, щоб ці люди повернулися з-за кордону, розкрили себе тут, зробити в економічному плані це зменшення податкового тиску, створення спеціальних податкових умов для підприємців, які створюють робочі місця, в планах медицини, соціального забезпечення, це соціальний захист, збільшення пенсій, зробити країну, яка буде стабільною. Все, що нам бракує, це спокою і стабільності. В зв'язку з тим, що йде війна, і ми бачимо, що відбувається, не секрет, що у нас тотальна корупція, також хочу сказати, що перш за все, першочергове завдання як депутата, це прийняття таких юридичних умов для боротьби звичайних громадян з корупцією. І ваша хвилина завершилась. Дякую. Пане Романе, ваша хвилина стартує. Зважаючи на значний життєвий і, по-моєму, унікальний управлінський досвід, у випадку обрання мене народним депутатом, бачу свою візію як парламентаря в наступному. Працювати як законодавець в таких напрямках. Оборона, розбудова Збройних сил України. Наступне. Утвердження України як незалежної держави на міжнародному рівні. Третє. Соціальний захист найбільш вразливих, як на мене, верст. Діти, інваліди, пенсіонери. Четверте. Розвиток і подальше утвердження самостійності місцевих громад.
П'яте. Продовження українізації в усіх сферах життя. Економіка. Як елемент зменшення корупції, приватизація, окрім стратегічних підприємств. Якщо я буду депутатом, я буду старатися бути потужним лобістом у стосунках між президентом, Кабінетом міністрів, Верховною Радою і громадою області. Дякую. Дякую вам. І наступний наш блок, ми зараз переходимо до нього через секунду. Зараз час для бліц-опитування, воно для кожного складає 1,5 хвилини. Питання від ведучої передбачають так або ні, потім уточнюючи ще запитання, якщо буде в цьому потреба. Отже, пане Степане, готові. Ваших 1,5 хвилини. Чи бачите ви тисмницю вкладів Івано-Франківської ОТГ? Особисто так. Чому до цього часу питання фактично не просунулося? Ну, питання обговорювалося, висвітлювалося, виносилося на обговорення сесії, депутати прийняли рішення ще почекати, вивчити, обговорити економічні складові цього об'єднання і винести на в кінці року на обговорення додаткове. У 2011-2014 роках ви були деканом факультету громадської безпеки Харківського національного університету МВС, так? Тобто готували фактично беркутівців, які вийшли проти Майдану. Ні. Як ви вважаєте, чи ви їх добре навчали? Я вважаю, що навчали ми ідеально. Готували ми курсантів, які стояли в охороні громадського порядку у час, коли в Харкові почалися величезні хвилі незадоволення російської діаспори і не тільки, але й тітушок. Ми, я особисто і мої курсанти стояли в охороні громадського порядку і витримали, охороняючи обласну держадміністрацію і міську. Хто є автором вашої виборчої програми? Я особисто. Готував, аналізував, складав. Чесно, експерти чесно іншої думки. Вони вважають, що ваша програма, значна частина, як вони стверджують, просто списана у вінницького народного депутата Руслана Демчака, коли він балотувався до Верховної Ради. Я просто подивилася, власне, як вони це робили, там просто цілі речення і абзаци, вони дублюються. Тобто, звичайно, що ідеї можуть повторюватися, але цілі абзаци, як би ви це пояснили? Ні, такого бути не може, хоча, звичайно, деякі аспекти, які мені підходили для моєї виборчої програми і для мого майбутнього депутатської діяльності, могли бути взяті. Але це не означає, що вони не є актуальні і вони є непотрібні, чи вони на сьогоднішній день. Тобто, для чого писати, якщо вже щось про це написав? Колесо історії ще раз винаходити, якщо воно вже десь є, і воно лишається абсолютно актуальним. Добре, дякую. Ваших 1,5 хвилини, пане Ярославе. Так. Як вважаєте, чи ефективним був минулий парламент? Ну, тощо, який чинний кілька днів буде? Ну, вважаю, що ні, тому і президент прийняв рішення про розпуск. Там був з десяток бойових офіцерів, таких як ви. І вони фактично не покращили, виходить, його? Що дасть ваш прихід туди? Можу сказати, що у 2015 році багато учасників АТО взяли як обличчя певні політичні сили і протягнули в той парламент. Скажу так само, що серед учасників АТО теж різношерстна публіка, і не всі, ну, хтось використовує не в дуже хороших намірах цей статус. У вашій програмі ви пишете притягнути до жорсткої відповідальності мародерів на всіх рівнях, що цинічно грабують наш народ і безкарно наживаються. Але ви не написали, як ви це будете робити. Тобто це буде самосуд чи все-таки ні, самосуд, не дай Боже, тому що це крах держави. Це має бути ефективність роботи органів. Для цього, от якщо стану депутатом, я почав говорити на початку цього, зробити такі умови, щоб створити токсичне середовище для корупціонерів і дати. Якими державними важелями? Я хочу доказати. Створити, декриміналізувати провокацію хабарів, щоб кожен чиновник боявся будь-якого громадянина, який запропонує йому хабар. Для цього зменшити юридично, зменшити складність фіксування злочину, корупції, як аудіо, так і відеозапису. Так судова реформа передбачена? Ну, передбачена, але вона не діє. Тому якою має бути зарплата депутата, щоб йому не хотілося красти? Ну, я думаю, вона не повинна бути захмарною. Я думаю, що в районі десь 300 тисяч гривень.
Тобто 30 тисяч достатньо, так, щоб не красти? Так, можу сказати, і відповідно пенсійне забезпечення має бути 8-10 тисяч. Дякую. Ваш час, пане Роман. Дякую. Отже, в 2012-му ви йшли до Верховної Ради в партійному списку «Батьківщини», так? І саме, але чому ви нібито не погоджувалися з Борисом Тарасюком про політичні перемовини з Тимошенко і вийшли тоді на той час Народного руху? І тут Народний, Союз Батьківщини. Народний рух у 2008 році перед президентськими виборами йшла мова про об'єднання з Батьківщиною окремо з партією. Це зовсім інакше, бо у 2012 році Батьківщина йшла як об'єднана опозиція. Туди входило декілька сил, фронт змін, і я йшов як представник фронту змін. Ви покинули рух, і він занепав. Тобто, ну, така була перебіг подій, хронології. Чи бачите в цьому власну вину? В стані руху на сьогодні? Ну, це не моя вина. Навпаки, я покинув краєву організацію Народного руху України із прагненням зберегти Народний рух, принаймні тут, Івано-Франківській області. Коли мої колеги в Тернополі і у Львові голови не вийшли, а їх виключили, частина пішла за ними, частина за краєвими радами, там фактично рух розколовся. Івано-Франківську я вийшов, тим самим залишивши право рухівцям обирати, з ким вони. Ви політик чи державник? Державник. Перед виборами до облради в 2015-му виданню «Курс» ви сказали, політик думає про рейтинг партії, державний діяч про майбутнє країни, вважає себе державником. Ви і тоді так стверджували. Але от таке політичне різноманіття, Народний рух, Батьківщина, Наша Україна, фронт змін, хіба це не шлях політика? Ні. Я у рух вступив 30 років назад, в 89-му році, і до кінця життя буду вважати себе рухівцем. А коли ситуативно, я більше не вступав в партії, а коли ситуативно я був з тими політичними силами, то в певний політичний момент, в певних обставинах, причетних до того року, це як засіб, а не як ідеологічні питання, я рухівець. Дякую. Чи є експертів якісь коментарі? Якщо можна, до пана Романа. Тільки коротко і коротка відповідь. Питання, як ви ставитеся до перспектив запровадження в Україні двохпалатного парламенту? На даному етапі противник. Чому? Ну, все-таки, я знаю, що і в унітарних державах є двохпалатний парламент, але в даному випадку я вважаю, що наша Україна є унітарною державою, і все-таки можна говорити про зменшення кількості депутатів. На певному етапі можна повернутися, це дискусійне питання, але на даному етапі я був би противником. Ви противник, так? Так. Ну, до пані Ярослав. Пані Ярослав, ви говорили, що судова реформа неефективна, в той же час ви хочете боротися з корупцією. Як ви хочете впливати на, ну, на суди, як їх змінити на законодавчому рівні, що все-таки ці справи, які будуть відкриватися проти хабарників, що вони все-таки мали завершення? Ну, якщо, чисто так своїми словами скажу швиденько, суди повинні бути, судді повинні бути місцевими, вони повинні бути обраними, вони повинні внести відповідальність перед тою громадою, де вони працюють. Тобто ви пробували... Залучення громадянського суду, якомога більше залучення, маю досвід цієї громадянської, де не працює закон, нормально працює громадянський спротив. Повірте, є досвід. Я теж знаю. Тобто ви пропонуєте, щоб суддів обирати, фактично, як обирають так, міські так, голів, як депутатів. Так, так, так. Так само начальників поліції. Зрозуміло. Рухаємося далі до наступного блоку нашого телешоу. Зараз блок, який передбачає запитання з округу від ваших виборців. У вас є можливість обрати його, це запитання. Отже, їх є 8, отже, ваш номер який? Ну, перший був, давайте. Хай буде перший, хай отже, буде пан перший. Степан, номер перший. Дивимося запитання. У мене до кандидатів, до депутатів по 84-му виборчому округу єдине питання. Чи готові ви, панове, розповісти зараз про всі джерела фінансування своєї передвиборчої кампанії? Дякую. Отже, ваша хвилина на відповідь. Готові. Тобто, про джерела, так я так зрозумів, фінансування передвиборчої кампанії. У міського голови достатня заробітна плата, яку він отримує. Я думаю, що інших джерел, крім додаткових, які поступили на мій виборчий рахунок, а це 13 тисяч гривень, на сьогоднішній час немає і бути не може. Додаткових, підпільних, іншого плану джерел
я не застосовував, не використовував і не отримував. Скажіть, будь ласка, а скільки коштів ви особисто поклали в виборчий фонд для того, щоб друкувати агітаційні матеріали і інші речі? Агітаційні матеріали надруковані вже. Ну, вони мають друкуватися... Ціна 8900 гривень і плюс ще 1100 гривень, 1300 гривень ще додаткові додруковуються. Це в рамках десь 12 тисяч на сьогоднішній день використано з фонду, який поступив на мій рахунок. Дякую. Так, отже, друге запитання для пана Ярослава з вашого округу. Який номер? Другий, давайте. Номер 2, логічно. Сьогодні після чергової наради з такої кричущої ситуації на золовідвалах, пов'язаних з фірмою, з підприємством ДТЕКом, в мене запитання до кожного кандидата до Верховної Ради по 84-му окрузі. Які конкретні дії ви пропонуєте для того, щоб врешті-решт регулювати це питання і громадяни відчули безпеку і нарешті відчули, що держава їх захищає на державному рівні, що гарантується, що стаття Конституції 16-50 про рівень забезпечення безпеки рівня екологічного життя людей, це все гарантовано і забезпечено. Проблема Бурштинської ТЕС. Так, саме так. Це болюче питання, в мене є багато друзів, Галицький район, навколишні села, ми спілкуємося, та дійсно ця проблема є. Ситуація така, потрібно як можна ширше залучити спеціалістів, місцевих жителів, знову ж таки, громаду, і просто закрити станцію неможливо, тому що, ви розумієте, це робочі місця, це податки, це прибутки, але в той же час заорганізувати спеціалістів для застосування нових технологій по вирішенню цієї проблеми. Є зараз досить сучасні технології, є сучасні котельні, є очищувачі, які взагалі забирають цю проблему. Просто вплинути на власника, на сьогоднішній день це Рінат Ахметов, щоб він відреагував на цю проблему. Я тільки додам, бо була теж на тій нараді, де власне йшлося про те, що люди обурені, що немає контролю, немає можливості промоніторити ступінь тих викидів і контролюючі інстанції, тобто екологічне управління, екологічна інспекція, фактично бездіяльні. Про це говорили люди. Тобто нема за що карати, воно все пішло з хмарою. Ну, тому що це, наскільки я знаю інше, я спілкуюся з простими виборцями, там просто банальна зверхність власника, ну, там доходило вже чуть не до всяких розборок таких. Ну, напевно, тому що йому так дозволяє себе вести. Йому дозволяє місцеву нашу владу. І наступне запитання, обирайте, пане Романе, з 8. То хай вже йде по порядку. Хай вже йде третє. Да. Так, отже, будь ласка, третє запитання. Партія славиться багатими екологічними фондами. І на їхню думку, як ми повинні далі працювати і що вони будуть робити, будучи при владі, як вони будуть працювати для того, щоб ці екологічні кошти використовувалися ефективно, економно і від цих екологічних проєктів реалізованих дійсно покращувався стан екологічний у нашому регіоні. Значною допомогою у вирішенні екологічних проблем дійсно є формування екологічних фондів на різних щаблях, на обласному, на районному рівні. Ну, я вважаю, що на рівні обласної ради, та як я депутат обласної ради, все-таки тут проходить, скажімо, таке виважене, щепетильне, буквально до кожної цифри прискіпливе ставлення, куди йдуть кошти. Звичайно, що в першу чергу кожен депутат старається вирішити проблеми свого округу, але от коли, наприклад, йшло бурштинське питання, ми готові розглянути всі ці проблеми, бо значна частина коштів все-таки йде із бурштинської ТЕС у наповнення цього екологічного фонду. І ми готові, як депутат обласної ради, під конкретні проекти все-таки виділяти кошти. Ефективність їх контролює громада. ОТГ, депутати районної ради, обласної ради. Розумієте, це таке широке поняття, що буквально за хвилину і важко відповісти. Тобто ефективним буде тоді, коли буде сильніший контроль громади. Абсолютно. Дякую. Ми переходимо до наступного блоку програми. У
Ну і зараз повноцінний час уже для наших експертів. По одному запитанню від вас, пане Максиме, та від вас, пане Олеже, до наших кандидатів. Пан Олег. Пане Степан, до вас питання. Колишній міський голова Одеси Едуард Гурвіц сказав, коли йому запропонували балотуватися на президента України, сказав, що він не йде на пониження з посади міського голови Одеси. Для вас, депутат, народний депутат, це підвищення чи пониження в кар'єрі? Ну, звичайно, підвищення. Тому що буде можливість вирішувати питання державної ваги. А як ставляться виборці і мешканці Тисмениці до того, що ви вирішили їх покинути? Так? Негативно. Я в один момент навіть почав задумуватися, можливо, все-таки зупинити цей процес і зняти кандидатуру. Але деякі сказали, що ті ідеї, які є, а в мене є ідея, яка потребує негайного і такого термінового вирішення, її треба реалізувати там. Ви ще не оприлюднювали цю ідею чи вже оприлюднювали? Це таємниця? Ну ні, я можу оприлюднити, але часу тут треба дві хвилини хоча б. Можливо, це стане ваша політична фішка, яка дозволить вам перемогти? Ну, не думаю, але одна із тих фішок є. Я можу оприлюднити, але окремо на окремому ефірі. Пане Ярославе, якщо дозволите. Перше питання дуже коротке. Хто буде займатися вашою підприємницькою діяльністю, якщо ви станете народним депутатом? Ви закриєте? Так, у мене дружина ще підприємець. Ага. Тобто ви готові якби її закрити, хоча розумієте? Дивіться, для мене, чесно скажу, для мене політика це все нове. Якщо ви замітили, ми тільки 18 числа вечора, у мене є коло однодумців, дуже різнобарне. Там є ветерани руху, які ще в 80-х роках валили пам'ятники Леніну, ну, це було. І в той же час є атовці, молоді хлопці, ну, не буду всіх розказувати. І рішення це було прийняте не для того, щоб робити кар'єру. Я зовсім з політикою, зовсім нова людина. І для мене мандат депутата – це як інструмент доведення до логічного завершення того, що ми робимо вже декілька років. Це років 5 ми робимо. Навіть от на цій студії ми звертались по допомогу. Там були деякі звернення раніше в історії вашого каналу. І тому для мене це просто засіб, інструмент зміни цьому суспільству. Один з юридичних, в юридичному полі. Всі інші, кажуть, це приведе до того, які настрої зараз є в суспільстві, приведуть до краху. Я чую, що ваша хвилина завершена. Давайте для пана Романа ще запитання. Пане Роман, таке питання. Ви досвідчений політик, досвідчений державний діяч. Як ви оцінюєте вашого колегу, колишнього голову Івано-Франківської обласної державної адміністрації, ну буквально ще нещодавнього, так? Пана Гончарука. Як ви оцінюєте його діяльність за цей період? Він не опонент, так що можна? Можна все, що ну, є написане правило. Кожен наступний голова привселюдно не оцінює діяльність свого... Професійно. Ми хочемо виключно професійно. Звичайно, що йому бракувало професійної діяльності. Але в таких важких... Бо він не фахівець, він не мав політичного досвіду. Але я вважаю, що і будучи у фракції нашій, в такий важкий період вдалося область все-таки стримати. Я колись на сесії обласної ради говорив, якщо сюди їдуть облстуристи, значить тут комфортно, спокійно і в плані злочинності і так далі, тому це вже є один із показників. Тому нормально. Яким своїм результатом, як голова облдержадміністрації, ви пишаєтеся? По-перше, я ніколи, будучи у керівництві району і області, ніколи не хвалився побудованими школами і дорогами, бо це апріорі завдання влади. Я працював в помаранчений період і, власне, взагалі моє кредо політичне, професіоналізм я вважаю тоді, коли люди мене розуміють, а я розумію людей. Мені було приємно, коли до мене горнулися гуманітарна сфера, художники, артисти, письменники, коли я зміг допомогти спортсменам. Ну, я формував громаду області. І я вважаю, що в цьому велика моя заслуга, коли в 13-му році треба було стати разом. Я це з самого початку це робив, і люди послухали, і вірили. Це, напевне, найбільший успіх, коли є сформована громада.
Пане Максиме, від вас, але по одному, будь ласка, запитання до кожного. Пане Степане, в вашій програмі написано про те, що ви хочете залучати інвесторів, хочете знижувати для них податки, щоб вони працювали. І, будь ласка, скільки інвесторів за період вашого перебування міським головою Тисмицею ви змогли залучити місто Тисмицею, оскільки це один з таких відомих промислових районів нашої області, і яким чином ви цим інвесторам допомагали? Триматись. Дякую. На сьогоднішній день. Ну, у нас відома хутрофірма в Тисмениці, і там вже працюють інвестори ще до мене. Вони мають свої підприємства, які дають продукцію. А на сьогоднішній день ми здали в оренду 75 гектарів землі і розпочали будівництво сонячної електростанції. Тобто це величезна площа, це територія. І вже в оренду вони отримали, платять в оренду в казну міської ради. Будують електростанцію, і це величезний проєкт. Ви їм зменшили податок на землю для того, щоб, ну, щоб їм їх стимулювати? Встановили мінімальний податок. Мінімально допустимий той, який допускає законодавець. Дякую. Дякую. Пане Ярославе, до вас запитання, воно буде не програми. Я, відкривши сьогодні вашу декларацію, подивився, що там не зазначено ваші доходи, ні ваші, ні вашої сім'ї. З чим це пов'язано? Не розібралися в самій формі подачі? Чи... Декларацію здавали, кажу, перший раз, тому що ми здаємо звіти в податковій, не працюємо на державній службі, і можливо там щось... Ну... Хоча податки сплачуємо. Можете сказати на населенню, ну, ці дані, які немає декларації, скажімо, дохід вашої сім'ї за минулий рік. Оскільки це важливі дані, які би мали бути в декларації, для того, щоб розуміти, наскільки ви заможна людина і чи ви змогли самі заплатити 42 тисячі. Я можу сказати, звідки я заплатив 42 тисячі, якщо вас цікавить. Дивіться, дохід... Підприємець на сьогодні не є стабільним, у мене немає стабільної зарплати, там 10 чи скільки там тисяч, може бути від 5 тисяч, може бути до 15, ну, в середньому можу сказати, ну, якщо взяти десь в районі 80-100 тисяч виходить. Це, але кажу, це не є стабільно, я думаю, у всіх, ми тільки що говорили, це розумієте, це все проблема. Хоча якщо ви подаєте звіт, в звіті точна цифра стоїть. Ні, ну, але кажу, вона різна буде, за кожен місяць там все рівно це. Дивіться, по ситуації я скажу, що звідки кошти, коли ми 18 числа вечором вирішили, що треба рухатись, кошти принесли люди, я можу вам навіть список дати, хто, там є ті ж самі атовці, волонтери, різні громадські активісти, кожен, хто по 4, хто по 5 тисяч, 19 числа в банк на 9 годину принесли кошти. Це командна, я кажу, це рішення не моє особисте. Дякую за відповідь. Пане Роман, до вас буде таке запитання більш не про ваше минуле, а про ваше теперішнє. Відомий факт, що на вашому окрузі відбуваються так звані тури на відпочинок в наші славні гори Карпати. Як показала практика в 2015 році, такі тури принесли перемогу одному з кандидатів. Чи ви якимось чином боретеся з, чи плануєте якимось чином перешкодяти, все-таки це якби прихований підкуп виборців? Яким ви чином плануєте перемагати оці безкоштовні тури? І як доводити ідеологію до виборців, що важливіше обирати, а не відпочивати? Ну, я про це знаю, бо я живу у Ямниці, і недавно моя Ямниця, багато мешканців здійснили такий тур. Це не є таємниця, розказували, хто там виступав і так далі. Але я, власне, хочу сказати інше. Я не збираюся воювати ні з ким. Ми будуємо громадянське суспільство. Де опора, де чесно, їдьте, фіксуйте, якщо такі є, передавайте матеріали у Нацполіцію, передавайте матеріали у ЦВК. Я не збираюся цим займатися, бо це буде трошечки неетично, я буду за кимось бігати. Тому... Та якраз етично суб'єктом виборчого процесу кандидатом перешкоджати законодавства, а не громадські організації відправляти боротися з тим, хто порушує. Я розумію, приходили до мене люди, але я не збираюся цим займатися, лишилося 10 днів до завершення виборів, дуже важко дійти до людей, і тому я стараюся поїхати туди в поле, зустрічатися з людьми. Ну, а хто як ми, так за себе агітує. Тому Бог суддя. Дякую. Дякуємо вам. Наступний наш блок і останній за мить. А зараз саме час для запитань і відповідей саме одне до одного. Будемо в порядку. Перший номер запитує другого, другий – третій, відповідно, третій – перший. Так? Отже, запитання 30 секунд і відповідь до однієї хвилини. Будь ласка, дотримуйтесь регламенту. Пане Степане, ваше запитання до пана Ярослава. До пана Ярослава. Дякую, пане Ярославе.
Скажіть, будь ласка, ви були на сході, я так розумію, воювали, і от який закон ви підготуєте першим для того, щоб якимось чином розрулити питання бойових дій і війни, яка триває там? Закон щодо припинення, ну, як кажете, розрулити ми не зможемо, тому що, на жаль, Україна сама ніколи це не зробить, тут замішана геополітика, ми чисто випадково, ну, на жаль, кажу, виявились буферною зоною між Росією і іншими країнами, але один, з чого буду добиватися, якщо стану депутатом, це введення запрошення миротворчих сил для зупинення, тому що на з власного досвіду кажу, ОБСЄ реально це сліпі кроти, які нічого не бачать, вони тільки рахують і ніякої інформації вони не подають. І практика інших країн, це Косово, це інші міжнародні гарячі точки, де за допомогою миротворчих сил ми зупинялись конфлікт. Своїм силами ми це не зробимо ніяк. Перше запитання до пана Романа. Пане Роман, ви, наскільки розумію, давно в політиці і так само розумієте, що одна з найбільших бід нашої країни – це біда, це олігархи. Ну, я маю на увазі не успішних підприємців, які просто заробили гроші, а олігархи – це ті люди, які тим чи іншим чином, ну, невідомо деколи, яким чином заробили великі капітали і користуючись цими грошима, вони мають величезний вплив на політику. Ще Чорновіл говорив у 90-х роках, що це треба розділяти. Скажіть, будь ласка, яким чином ви плануєте, якщо станете депутатом, боротися з олігархами? Коротка відповідь. Через законодавчі ініціативи. Демонополізація, розвиток середнього і малого бізнесу. Більше немає інакших способів. Зразу я продовжу запитання. Ми знімали питання Калузької ТЕЦ. Чи готові ви ініціювати на законодавчому рівні повернення Калузької ТЕЦ в державну власність і повторну її приватизацію, вже, скажімо, на міжнародному конкурсі, щоб могли зайти міжнародні інвестори, які будуть дбати про екологію, які будуть не шкодувати ні фільтри, нічого? На завершення своєї каденції голови обласної адміністрації, вона була у відданні обласної адміністрації в 2007 році, я добивався того, щоб Калузьку ТЕЦ забрали назад у державну власність. Тому абсолютно підтримую вашу ідею. Це є стратегічний державний об'єкт. Ваша хвилина завершилася. Прошу ваше запитання до пана Степана. Нашого вам того, друже. Ну, величезний досвід, який я здобув, працюючи в різних сферах нашої науки, нашої освіти, нашої практики і теорії, і той досвід, який я маю на посаді міського голови, ну, наштовхнув мене на те, що ми можемо ще більше зробити, і думаю, що ми це зробимо. Отже, дякую за запитання. Завершилася виступ першої трійки наших кандидатів округу номер 84. Я скажу тільки те, що зараз переривається радіотрансляція і продовження цієї програми. Ви можете подивитися у форматі запису завтра о 7:10 ранку на радіо UA Карпати. А за хвилину тут буде наступна двійка кандидатів з округу номер 84. Вам спасибі. Дякуємо. Карвацький Руслан Миколаєвич народився 17 грудня 1968 року у місті Львові. 1989 року розпочав трудову діяльність робітником на Поберезькому заводі пресових агрегатів. 1995 року здобув фах юриста у Львівському державному університеті імені Івана Франка. 1995 року призначення на посаду юрисконсульта на Бурштинській теплоелектростанції. 2015 року обраний головою профкому Бурштинської ТЕС. 2017 року звільнений з роботи через конфлікт з адміністрацією ТЕС. Балотується самовисуванцем до Верховної Ради за округом номер 84. Позапартійний, неодружений. Іваськів Андрій Степанович народився 8 грудня 1971 року, проживає в місті Бурштин Івано-Франківської області. Закінчив Українську інженерно-педагогічну академію. Директор і засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Енергетик Прикарпаття». З 2015 року депутат Івано-Франківської обласної ради, фракція «Батьківщина». Секретар постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування. Член виконавчого комітету Бурштинської міської ради. Одружений. А
я представляю наступну двійку кандидатів-мажоритарників по 84-му виборчому округу з центру в місті Тисманиця. І це пан Руслан Карвацький та пан Андрій Іваськів. Вітаю вас, панове. Отже, пан Андрію, зараз буде час для представлення вашої програми. Це одна хвилина. На жаль чи на щастя. І наступним... Я Руслан. Пане Руслан, перепрошую. Отже, ваша хвилина стартує. Будь ласка. Я балотуюся до Верховної Ради по 84-му округу. І у випадку обрання мене депутатом, я подам законопроекти, які стосуються дітей. Тобто для багатодітних дітей вважаю, що вони повинні поступати в навчальні заклади поза конкурсом і вчитися безкоштовно. Попередня влада їм це скасувала. Я вважаю, що жінки повинні йти на пенсію 55 років. І вважаю, що з цього приводу треба провести референдум. Пенсіонерів дуже маленька пенсія, 1500 гривень. Я вважаю, що вона має встановити мінімальну зарплату. Люди, які працюють за наймом, повинні мати 7-годинний робочий день, так як за кордоном. І середня зарплата повинна розраховуватися від робочих днів, а не від календарних днів. Вважаю, що судді не повинні отримувати такі великі зарплати, зокрема Верховного суду 320 тисяч, апеляційного суду 143 тисячі. Вважаю, що їхня зарплата повинна вимірюватися в залежності від мінімальної, не більше, ніж 10 мінімальних. Ваша хвилина минула. Пане Андрію, ваша хвилина для представлення власника. Дякую, доброго вечора. Дякую за запрошення. Декілька тез. Перші тези – це стосується нашого Прикарпаття, там, де ми живемо, там, де ми працюємо. В першу чергу для міста Бошпина і Галицького району – це закон про зону екологічного лиха, який треба прийняти на рівні України. Далі ми говоримо про місто Галич, це наш історико-культурний центр, який теж має бути зафіксований на рівні держави нашої України. Йдемо далі. Це Тлумачина, це Дністровський каньйон. Це має бути така зона, де мають завжди приїжджати люди, туристи, зона відпочинку. І для цього, напевно, треба всім нам попрацювати в першу чергу, щоб люди могли це відчути на собі і зрозуміти, що їх там чекають і за них там дбають. Що, говорячи про державні речі, я вважаю, що насамперед нам треба зробити все для того, щоб люди не виїжджали з нашої країни. Ще 2 роки того, що відбувається зараз в нашій державі, і вже не буде для кого приймати закон. Хвилина що... завершилася. Yeah. Далі в нас наступний блок. Зараз саме час для бліц-опитування. Скажу, що це 1,5 хвилини для кожного кандидата. Запитання буду ставити я. Перша відповідь передбачається так або ні. Потім, якщо виникнуть уточнюючі запитання, отже, ваших 1,5 хвилини, пане Руслане, стартують. Чи вважаєте ви себе далі головою правкому Бурштинської ТЕС? Так. Чи прозвітували ви про 25 мільйонів гривень, виділених на правком, який вимагав колектив, і, власне, про кошти на утримання спортзалу? Так, прозвітував. З них 20 тисяч – це зарплата персоналу, який є в правкомі, це було біля 250 чоловік. Окрім того, нам виділялися кошти для путівок підприємством Бурштинської ТЕС порядка 6 мільйонів. То колектив тих 260 людей залишили задоволеними вашою відповіддю? Так, ми розіслали всі звіти. Це був фейк для того, щоб скомпрометувати голову правкому, начебто він щось не так робить. Який устрій для України є для вас найприйнятнішим? Унітарна держава, так як написано в Конституції. В програмі ви наполягаєте, щоб енергетичні підприємства були повернуті в державну власність. Тобто так, це так. Соціалістична? Ні, це не платформа соціалістична. Справа в тому, що енергетичне підприємство Бурштинська ТЕС, вона була подарована Азаровим Ахметову на день народження. І постанова Кабінету міністрів 930 була видана саме в день народження 21 вересня 2011 року. І це є невиконання інвестиційних зобов'язань, оскільки сірка, азот і важкі метали до цього часу не відбираються. І люди цим дихають, хворіють на онкохворобу, а сади наші гинуть від цього.
Ваші півтора хвилини завершилися. Пане Андрію, запитання до вас. В програмі ви наполягаєте на тому, що в області відбувалася переробка сміття. І скільки разів до вашої екологічної комісії зверталися інвестори, і скільки разів вони отримали зелене світло на ці проєкти? Наскільки я пам'ятаю, я не був з самого початку в екологічній комісії. Там був наш... Але ж на сесію виносили ці питання, якщо вони були ствердними? Ну, ми не пам'ятаємо, я не пам'ятаю, по крайні того, щоб хтось звертався з таким зверненням, і обласна рада чи екологічна комісія відмовила йому в цьому питанні, чи не допомогла вирішити ті чи інші питання, пов'язані з документацією чи з дозволом. Ви за зелену енергетику, так? Звичайно. Міні-ГЕС на Дністрі – це також з галузі зеленої енергетики. Як голосували ви, коли приймалося звернення обласної ради? Зелена енергетика, звичайно, це дуже добра річ. Ми в першу чергу дивимося на Європу, але є інша справа. Це є наше Прикарпаття, Дністровський каньйон, і звернення громад, і людей, які живуть на цій території, вони унеможливлюють ставити там ГЕС. Тому що багато площі, де живуть люди і села, треба їх буде або перевозити, або надавати житло. І я вважаю це неприйнятним, я голосував проти. Податки – це важливо для економіки? Звичайно. За даними офіційної платформи U-Control, ваше підприємство «Енергетик Прикарпаття» боргує 47 тисяч податку. Як би ви це пояснили? Ну, я не можу зараз це пояснити, я виясню. Я думаю, що то не є якась така сума, яка десь... вийшло, я думаю, що ми завтра чи післязавтра це питання вияснимо, і ці речі будуть закриті, тобто вирішені. Дякую вам. Краще понеділок, вівторок, ну, значить, понеділок, вівторок. Є якісь коментарі? Ну, дуже приємно, коли кандидати в народні депутати хочуть розвивати туризм в Україні, але в мене питання таке до вас. Де відпочиваєте ви з вашою сім'єю? Ми відпочиваємо по-різному, і за кордоном, і в горах, і на Буковелі. І в першу чергу я 90% часу провожу зранку в себе на озері в місті Буштині. Я стараюся займатися спортом, і це, що в нас є, це зона рекреаційна, я вважаю, її треба переробити, доробити, і зробити все можливе, щоб до нас приїжджали люди, гості. Просто це неможливо, щоб мати такі озеро, такий парк і такий пляж на нашій території, і ним не користуватися. Зрозуміло, ми переходимо до наступного блоку. В цьому розділі у нас запитання з округу від виборців. Це або відео, або аудіо запитання. Який за номером обираєте ви? Тобто за своїм порядковим 4. Так, для пана Руслана, будь ласка, 4-те запитання. Є нагальна потреба у будівництві невеличких підприємств, де люди мали б місце роботи. У нас є поклади вапняку. Скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток відновлення промисловості в Тлумацькому, Галицькому та Тисменицькому районах? Отже, ваша відповідь? Так, є вільні економічні зони, які звільнені від оподаткування. Я вважаю, що такі зони повинні створюватися і надаватися підприємствам з мінімальним податком 5%. Ваше запитання, який номер обираєте після 5 до 8? 5 або до 8? Порядковий. Порядковий, так? Отже, 5 номер, запитання для кандидата Андрія Васьківа. Чи є у вас пропозиції законодавчих ініціатив щодо попередження екологічних ризиків, а не боротьби з наслідками, саме що стосується екологічної освіти місцевого населення? Та безпосередньо, що стосується розвитку туристичної галузі. На жаль, статистика летальних випадків та травмувань серед туристів в нашій області висока. Таке поняття, як безпека туристів під час здійснення подорожей, взагалі не розглядається, а з боку державних органів немає жодних повноважень щодо контролю за наданням туристичних послуг. Нам потрібний новий якісний закон про туризм. Чи є у вас пропозиції внесення в закон конкретних пунктів, що стосуються розвитку туристичної галузі регіону, а в даному випадку округу номер 84, та безпеки туристів?
першу чергу саме небезпечна зона на нашому окрузі, це і наша зона, це зона Бурштинської ТЕС і Галицького району. Ми давно вже працюємо з цими речами, ми зараз робимо екологічну експертизу, яку би ми розуміли стан повітря в нашому місті і в Галицькому районі. Далі треба вирішувати щось з кустосховищами. То, що відбулося тиждень тому, це теж таке, знаєте, безгосподарське відношення Бурштинської ТЕС до того, що там відбувається. А що рахується, що називається на законодавчому рівні, я вже говорив, що розробити і прийняти закон України про зону екологічного лиха з урахуванням погіршення екологічної ситуації в Україні. І, напевно, це буде найкращим законопроектом, бо туристи будуть їхати тоді, де буде чисте повітря, чиста вода і нормальний ґрунт. І я вважаю, що це в першу чергу треба зробити на нашій території, і це в мене буде основне завдання як депутата Верховної Ради. Дякую вам. І в нас залишається, тобто в нас наступний блок, і ми до нього переходимо зараз. Зараз саме час для запитань експертів до наших кандидатів. Я нагадую, що у вас по одному запитанню до кожного кандидата. Будь ласка, пане Олеже. Я думаю, що 30 секунд, ну добре. Питання до пана Руслана. Ви багато говорили про там скорочення робочого дня. А як ви ставитесь до такої думки, щоб запровадити 4-денний робочий тиждень? Я ставлюся позитивно. І в програмі я написав, що от Франція перейшла в 98-му році на 7-годинний робочий тиждень, день. Зараз у нас буде 35 або 5 днів, або зробити 35 годин на 4. Нідерланди взагалі працюють 6-годинний, німці вже давно перейшли. Лікарі стверджують, що людина працює ефективно 6,5 годин. Потім наступає перевтома. Тому нам треба рухатися в Європу і це запровадити. Я надіюсь, що в Верховній Раді разом з більшістю ми це запровадимо. Це буде революційне рішення, бо вже 100 років в Україні є 8-годинний робочий день. І 40 годин. Якщо ми запровадимо 4-денку, це буде дуже добре. І діти будуть наші мати, як то кажуть, більше з батьками часу. Розуміло ваше питання до пана Андрія. Все ж таки, якщо роздати такий варіант, Батьківщина не в коаліції, Юлія Тимошенко не прем'єр-міністр. Ваша роль в Верховній Раді України? Дякую за запитання. У мене таке бачення. Я поважаю президента Зеленського, його команду і тих людей, які проголосували в другому турі за президента. Але я вважаю, що певного досвіду виконавчій владі, державній владі в них на сьогоднішній день немає. Я переконаний в тому, що партія «Батьківщина», яка вже політикумі 20 років, і цього року буде 20 років, 9 липня, вона повинна і підставить плече майбутньому нашому президенту, майбутньому парламенту, команді ЗЕ. І оця команда, я вважаю, буде саме ефективна, тому що молодість, така, знаєте, молодечий такий запал і досвід, виваженість. Я думаю, що цей баланс мав би дати дуже добрий результат. Про ваше питання, якщо цього не станеться, і ми не зможемо бути в коаліції з командою Зеленського, я думаю, що ми будемо працювати конструктивно, по суті, з своїми певними законодавчими пропозиціями, але наша робота, в першу чергу, це є робота команд. Така робота команди, як Батьківщини, я переконаний більш за все, це тільки єдина партія, яка є реальною командою в цьому майбутньому і ваш час біг. У нас залишається останній блок для цієї двійки кандидатів. Так, я зовсім забула. У нас від Максима Лисюка ще має бути два запитання. Він просто був попередньо активний. Будь ласка. Пане Руслан, до вас запитання. Вкрали в мене запитання про 7 години час. Не будемо вже ми це розкручувати, хоча є багато різних думок. Скажіть, будь ласка, піде більше. 7 години робочий день, відповідно, люди менше мають працювати, більше мають заробляти, звідки мають брати гроші. Звідки ви взяли гроші на заставу?
Особисто я, це мої власні кошти на заставу. Ви в декларації показали такий дохід, що дозволяє вам 42 тисячі. Більше того, я навіть заплатив два рази, бо тому що неправильно спрацював комп'ютер. Я раз заплатив одну суму, потім другу суму, і потім ходив до головного бухгалтера в ЦВК, писав заяву, щоб мені в одну суму повернули, як зайву сплачу. Так вам повернули? Так. Протягом трьох днів. Чудово. Пане Андрій, до вас запитання по Бурштинській ТЕЦ. Ви як голова екологічного комітету, є проблема, яким чином ви плануєте заставити власників Бурштинської ТЕЦ все-таки дотримуватися екологічних норм, встановити фільтри, не перевертати їх і в день, коли дим досить світлий, то вночі місяця за ним не видно. Яким чином ви хочете впливати на законодавчу, оскільки депутатом ви можете тільки на законодавчому рівні, впливати на керівництво Бурштинської ТЕЦ для того, щоб все-таки ситуація в вашому місці була доволі сприятлива і люди зранку не бачили сантиметрову пилюку на підвіконника? Дякую за запитання, воно дуже актуальне. Ви знаєте, дуже важливо, щоб господар дбав за своє підприємство. На мій погляд, господар не дбає за своє підприємство, він його використовує. Використовує людський ресурс, використовує технічний ресурс. І через це в нас всі проблеми. Через те, що сталося на хвостосховищі, це просто банальна проблема. Не було в трубах води. Це елементарні речі, це не потребує великих інвестицій. Друге, то, що сталося смерть на підприємстві, це теж недбалість, тобто не було вчасно поміняно технічні моменти, які пов'язані з виробництвом. Далі, ми зараз ініціювали, от вчора буквально було екологічно. Яким чином ви, як народний депутат, будете з цими проблемами боротися? Тобто про проблеми ми всі чули. Тобто змусите діяти санкції на це підприємство, так? Як в першу чергу, треба дати можливість, щоб Бурштинську ТЕС зробили моніторинг екологічної ситуації на самій Бурштинській ТЕС і що там відбувається. Бо на протязі трьох років, щоб ви розуміли, екологічну інспекцію області туди не пускали. Бо спираючись на такий-то закон, в зв'язку з тим-то, і це категорично неправильно. Я надіюсь, що 22.07 є у нас зараз прикарпатська, вона називається інспекція тепер, вони сказали, що з 22.07 по 2.08 в них має бути планова перевірка стану екології і взагалі, що відбувається на Бурштинській ТЕС. Ми зараз будемо бачити, як воно буде відбуватися. Ось, пане Руслан, доповнив, бо все-таки він не вичерпав свій час на відповіді по цій ситуації. Активні. Будь ласка, але коротко, 20 секунд. На рахунок екології. В розпорядженні номер 930 від 21.09.11 є чітко написано, що вони повинні вловлювати азот, сірку і важкі метали. Тут не треба робити експертиз. Це зрозуміло для кожного. Вони цього не роблять. Немає електрофільтрів, вони не вловлюють цього. Це все виходить в атмосферу, бо тому що вони тільки вичавлюють все з цього підприємства собі в користь. Щоб ви розуміли, що Ахметов за годину зробляю. Як з цим боротися? З цим боротися? Я вважаю, що треба підприємство за невиконання інвестиційних зобов'язань передати назад державну власність. Дякую за відповідь. Дякуємо, так. І в нас залишається останній блок запитань кандидата одне до одного. Отже, пане Руслане, у вас є запитання до опонента? Так, пане Андрій, скажіть, будь ласка, на сесії обласної ради розглядалося питання щодо невиконання інвестиційних зобов'язань по Бурштинській ТЕС. Всі депутати, зокрема от пан Попович, який також балотується, голосували за те, щоб перевіряли невиконання інвестиційних зобов'язань. Ви голосували проти. Скажіть, чому? Ну, я, по-перше, не пам'ятаю такого, що я голосував проти. Треба підняти голосування. І ми піднімемося і подамо. Наскільки я пам'ятаю, ми голосували за, щоб це перевіряти. А то, що відбувалося тоді на Бурштинській ТЕС, і люди почали страйкувати, я підтримував їх в тому питанні, що вони відстоюють свої права. А інше питання, яке там було пов'язане з політичним, то я був проти політичних питань, які були також довкола цієї теми. А на рахунок того, що його голосувати, я голосував за. Дякую. Тепер час вашого запитання до опонента. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, декілька тез. Що ви вважаєте, треба зробити для нашого міста, для нашої території, в першу чергу? І що ви самі особисто зробили для міста, щоб воно
працювало, щоб воно було яскраве, щоб люди хотіли в ньому жити і отримали від цього задоволення. Що я вже зробив? Перше, це ми з ініціативною групою і з профкомом прийняли рішення, щоб басейн для працівників станції був безкоштовний. Конкретно по працівниках Бурштинської ТЕС ми визначили, що перевели їх на 12-годинний графік роботи. По наднормові ми їм платимо. Раніше ця сума розкрадалася. Що стосується екології і стосується оподаткування, то треба ті акти, що є 64-го року, за якими вони платять дуже мізерні податки, треба прийняти закон для того, щоб вони уклали договір оренди і платили замість 2 мільйонів у місто 20 мільйонів. Тоді у мера буде можливість працевлаштовувати людей і всьому держапарату і платити їй вищі зарплати, і робити дороги, і, зокрема, біля вашого офісу. Дякую. Я хочу чути від режисерів, чи залишається в нас ще трохи часу, для того, щоб... У вас, пане Олеже, є можливість поставити то друге запитання, яке ви планували. Да, питання до пана Руслана. Якщо дозволите, я просто був шокований. Ви сказали, що систематично Бурштинська теплоелектростанція викидає азот, сірку і інші, я так розумію, важкі метали. Стронці. В мене питання, чому лише зараз ви про це говорите громадськості? Дивіться, 13 червня 2017 року я написав моніторинг невиконання інвестиційних зобов'язань колективного договору і трудового законодавства, де я на 24 сторінки написав і виставив на Фейсбук все, що вони не виконали. Зараз вони це стараються виконувати. Зокрема, застрахували працівників на 103 мільйони, бо це було невиконання згідно закону про ринок електроенергії. Купили сетуратори КТЦ, бо тому що там не було води, хлопці постійно дзвонили. Тобто це є інформація в інтернеті, все можете почитати, є Фейсбук, є моя сторінка, є профспілковий комітет, там наші є всі вимоги, і якщо б ми не виходили і не протестували, ми б того не добилися, чого ми добилися зараз. Вони зараз мене не пускають на роботу, заварили браму, запросили з Новоазовська людей, які з території, яка захвачена сепаратистами, для того, щоб вони стояли у касках. Ми виходили на акції протесту. Але та програма і той моніторинг, який я зробив, вони частково починають виконувати. Але я про це говорив давно. Чи такого моніторингу? Мешканці Бурштина, власне, ваших, я думаю, що повинні підтримати. Ми члени профкому. Мене підтримують Бурштин, Бурштинська ТЕС, Галицький район і Тисненський район. Бо тому що я проживаю у селищі міського типу Єзупіль, Межиріччя, Двохрічок, Дністра і Бистриця. То є місто Ісуса Христа. У вас є ще тут те друге запитання для пана Андрія? Для пана Андрія. Пане Андрію, багато говорили про кошти. Питання також до вас в цьому руслі. Усім відомо, що заробітна плата народного депутата невелика. Чи готові ви залишити свій бізнес, але чесно залишити, для того, щоб отримати заробітну плату і бути дійсно народним депутатом України? Чесно, це як? Не переписати на родину? На дружину, як мінімум. Ви знаєте, перед тим, як прийняти таке рішення, ми довго думали, ми радились в родині, своєю дружиною, бо я з 95-го року займаюся підприємництвом. І все те, що в мене є на сьогоднішній момент, я завдячую собі, своїм рукам і своїй родині. І коли ми прийняли це рішення, я розумію, в мене дружина зі мною працює також підприємниця з 95-го року, вона знає, як це все працює і що з цим робити. Це перше. Друге, ми старалися будувати так свої підприємства, щоб люди, які в нас працюють більше 20 років, мали досвід і могли працювати без нас. Це дуже важливо. Третє, я достатньо забезпечена людина, щоб себе комфортно почувати чи в місті Києві, чи в Верховній Раді. І я не йду туди за залежністю від коштів. Я вважаю все рівно, що при прожитковому мінімуму, такий, як є в Києві, я вважаю, що мінімум народний депутат мав би мати середню зарплату там, від 30 до 50 тисяч гривень, що він ще плюс-мінус себе комфортно почуває, міг. Це не зважаючи на якісь поїздки, на якісь командіровки, які
пов'язані з його професійною діяльністю. Але насамперед, саме важливо, щоб кожна людина відчула в собі той імпульс, і тоді, коли ти повинен щось зробити для людей і для своєї країни. Ми знаєте, ми вже чекаємо 25 років. Помінявся один президент, помінявся другий президент, помінявся один парламент, другий парламент. І ми чекаємо, все буде краще, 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 а краще не стає. Я змучився чекати, відверто скажу. І маючи вже досвід роботи і в обласній раді, і маючи команду «Батьківщини», ми розуміємо, що реально можна щось зробити і своїм досвідом, і своїм баченням. І цій країні на сьогоднішній день перезавантажити, щоб нові політики, нове бачення і нове мислення якось дійшло в сферу законодавства, і нашим людям не було соромно за те, що вони мене вибрали депутатом Верховної Ради. Дякую. Дякую. Руслан Карвацький, Андрій Іваськів продовжуватимуть свою боротьбу до 21 липня, завоюючи ваші симпатії. А я нагадаю, що нас в фойє чекають ще три кандидати. Це Василь Попович, Богдан Станіславський та Віталій Куйбіда. І вони зайдуть в нашу студію одразу після новин. Залишайтесь на телеканалі «Карпати». Наголошую, що тимчасово трансляція у Фейсбуці припиниться на час новин, потім вона поновиться. Отож, ми чекаємо вас, нашу аудиторію, як в соцмережах, так і в аналоговому, цифровому мовленні. Будьте з нами. І це «Виборчий округ. Співбесіда». А ми повертаємося із «Виборчим округом. Співбесідою» до на ваші екрани. Продовжується трансляція у Фейсбуку. І в студії остання трійка на сьогодні із виборчого округу номер 84 з кандидатів, які зголосилися прийти. Це Богдан Станіславський, Віталій Куйбіда та Василь Попович. Вітаю вас. Навзаєм. Отже, для початку ми послухаємо візитки наших кандидатів. Станіславський Богдан Миколаєвич народився 26 травня 1969 року у селищі Обертин Тлумацького району. Освіта вища, економічна. Співзасновник товариства з обмеженою відповідальністю «Станіславський» та соціального кооперативу «Файні Ябка». Політиці з 2014 року. Чинний депутат Івано-Франківської обласної ради 7-го скликання. Фракція «Об'єднання «Самопоміч». Голова постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань захисту прав людини. З 2017 року керівник благодійного фонду «Прикарпатський інститут розвитку». Одружений. Куйбіда Віталій Євстафійович. Народився 27 листопада 1967 року в селищі міського типу Бурштин Галицького району. Освіта вища, медична. З 1997 року працює лікарем-нейрохірургом відділення політравми Київської міської лікарні номер 17. У 2010 році здобув ступінь магістра в Академії державного управління при президенті. 2015 року балотувався до Київської міської ради від партії «УКРОП». Займався торгівлею фармацевтичними товарами як фізична особа-підприємець. Попович Василь Борисович. Народився 16 квітня 1984 року в селі Драгомирчани Тисманицького району. Освіта вища, заступник директора комунального підприємства «Полігон твердих побутових відходів». Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У 2012 та 2014 роках балотувався до Верховної Ради. У 2010-2015 році обраний депутатом Івано-Франківської облради. Одружений. Отже, першим завданням для вас, шановні кандидати, буде розповідь про свою програму. Вона в кожного з вас чималенька, але вам потрібно вкластися рівно в одну хвилину. Ваша хвилина, пане Богдане, стартує вже зараз. Вітаю, панове. Я Богдан Станіславський, народився в Обертині. І коли закінчив школу, інститут, мріяв стати підприємцем, бізнесменом. І так воно і сталося. Але, на жаль, ми зараз бачимо, що наша молодь, закінчуючи школу чи закінчуючи вуз, мріє їхати за кордон. І тому я йду до Верховної Ради, щоб побудувати країну, в якій хочеться жити. Дякую, в мене все. Стислість сестра таланту. Ваша хвилина, пане Віталію, розпочинається. Дякую. Моє відношення до громади, яка мене буде обирати.
що я пропоную виконати для моїх виборців. Це поставити сучасне комп'ютерне обладнання як для сканування органів людини. Поставити медичне обладнання мамографія. Це все на даний момент в великій кількості зараз люди помирають. Мені хочеться зберегти здоров'я для батьків наших, для наших матерів. Люди, які виїхали, щоб вони побачили їх живими. Для цього і я зобов'язуюсь поставити обладнання комп'ютерне і мамографія в таких населених пунктах, як Бурштин, Галич, Тисмениця. Дякую, у мене все. Дякую, пане Василю, ваша хвилина починається. Дякую. Найперше, я йду у Верховну Раду для того, щоб змінювати законодавство, для того, щоб воно працювало для людей, а не для олігархів. На жаль, сьогодні дуже багато фракцій обслуговують олігархічні інтереси. І ви про це знаєте. Раз. Наступне. Ми маємо дуже багато людей, які працюють за кордоном. І сьогодні є намагання їх оподаткувати. Тому треба Верховній Раді захистити їхній інтерес і захистити їхні фактично прямі інвестиції в економіку України. Тому потрібно створити законодавче поле для того, щоб вважати, що ці інвестиції є в економіку і не оподатковуються для створення робочих місць і для повернення наших заробітчан на територію України, для того, щоб вони тут. Тому сьогодні йду відстоювати інтереси, звичайно, Майдану. Після Майдану бачимо відкат. Це моє завдання. Дякую. Я нагадаю, що з нами в студії працюють експерти Максим Лисюк, голова обласної організації Комітету виборців України в області, та Олег Сирняк, кандидат наук з державного управління, що представляє Інститут Республіка. Отже, зараз розпочнеться наступний блок. Це будуть бліц-запитання від ведучої. І він стартує за мить. Пане Богдане, півтора хвилини запитань і відповідей до вас. Це правда, що саме з вами пов'язують розпад осередків самопомочі в області, зокрема і в вашому 84-му окрузі, з вашим іменем? Це неправда, тому що відбулися вибори, і це йде такий живий організм. Люба політична партія – це як живий організм. Хтось відходить, хтось приходить новий. До нас доєдналася дуже велика кількість членів нових партій. Тобто у нас зараз є порядка 190 членів партії, коли я став тільки головою, було порядка 160. А скільки людей пішло? Ну, то арифметично можна порахувати. Відійшло менше, але прийшло більше. Може, комусь так хочеться подавати, що ті, хто відійшли, що вони більше їх, чим тих, що прийшло. Але статистика говорить, на жаль, більше. Чи вважаєте ви політику вдалим бізнесом? Політика і бізнес – це і різні речі. В такому разі, чи яким чином причетна політика до того, що підприємства, які належать вашій родині, власне, освоїли за останні роки, роки вашого депутатства, величезний обсяг бюджетних коштів. Тільки за приблизними підрахунками, те, що вдалося почерпнути з ресурсу «Юконтрол», це є 14 мільйонів гривень. Як ви це поясните? Ну, це не є така коректна цифра, але я вам хочу сказати, що підприємство, яке я очолюю, в рік сплачує порядка 3-4 мільйони гривень. Тобто ми не тільки освоїмо бюджетні кошти, ми їх іще й заробляємо. І платить бюджет нашої і міст, і селища, району і області. Комунальне підприємство «Комунальник». Власне, ви це про нього розповідаєте як про гордість. Так. Що ви це маєте на увазі? Ну, я маю на увазі, що в 2016 році я запропонував селищному голові Обертина, щоб створити нове підприємство «Дієве». І я хочу сказати, що це підприємство кожен рік платить 140-180 тисяч податків прибутку. Не всіх податків, а тільки податку на прибуток. Воно... І те, що воно знаходиться за тією адресою, що підприємство, яке належить вашій родині, як ви звичайно, воно... Тобто, ново створене підприємство, ми уклали таку угоду, безкоштовної
передача в оренду як земельної ділянки, так і майна, і не пам'ятаю кілька, але певну кількість одиниць техніки. Це мається на увазі машини, механізми і таке, щоб нове підприємство мало як працювати. Ми це на безоплатній основі юридично оформили і передали. Чи був у вас конфлікт інтересів з того чи іншого питання в обласній раді? Вважаю, що не було. Тоді, власне, чи вважаєте ви конфліктом інтересів ситуацію із вашими однопартійцями, а саме з Марією Ткачук, яка виборола право бути депутатом на місці вашого однопартійця Сергія Коцюра, який на той час, власне, перебував в стані конфлікту інтересів. Він був і депутатом, і чиновником Коломийської міської ради. Ви не підтримали, власне, вихід, розв'язання цього конфлікту. Чому? Він розв'язався цей конфлікт, тому що Сергій Коцюр вже 3 роки як покинув посаду першого заступника Коломийського. Але на час, коли це піднімалося на сесії, Це питання зараз в судах, і так і немає конкретного рішення судового вирішення цього питання. Тобто є суди, апеляції, кінцевого рішення судів немає. Дякую за ваші відповіді. Пане Віталію, ваші півтора хвилини. Чи підтримуєте ви медичну реформу чинного Міністерства охорони здоров'я? Медичну реформу чинного Міністерства охорони – це значить суперечливе відношення до неї. Тобто є якісь плюси і мінуси? Є плюси, який найбільший звичайно. Плюс один і який категоричний мінус? Я зрозумів. Дякую. Великий плюс. Якщо дивитися з точки зору тих первинних медиків, які включилися в цю реформу, плюс великий, вони задоволені по своїй заробітній платі. Мінус – ті лікарі, які працюють в стаціонарах, вони не задоволені, тому що в них і більший досвід, і зарплата в 2-3 рази менше. Але ж зараз триває вторинна реформа. Дві точки зору. Третя точка зору – пацієнтів. Пацієнти не задоволені. Тобто нема державного інформаційного забезпечення, роз'яснення, чому і як, куди буде рухатися реформа. А чому лікарі не займаються цим роз'ясненням? Лікарі повинні цим займатися. Чому, як, це вже персоналізоване для кожного лікаря питання. Ви лікар-нейрохірург. Так. Брати гроші в пацієнта за нейрохірургічну операцію, як ви вважаєте, це подяка чи хабар? Це негативно. Брати гроші пацієнта – це кримінальна відповідальність. Дякую. Чи може існувати парламент без політичних партій? Скажу на це відповідь мою особисто. Ті політичні партії, які знаходяться в Верховній Раді, вони і всі являються під впливом олігархів. Моя особиста думка. Власне, ви в програмі пишете створення Верховній Раді фракції з депутатів, які не знаходяться під впливом політпартії, а знаходяться під впливом громад, які обрали. Як тоді вплив, чим він вимірюється і як тоді може працювати парламент? Кожна громада, яка вас обирає, як народного депутата, в неї свої проблеми. От вирішення цих проблем, не політиканство, а вирішення цих проблем – це основа. Це збереження життя, це поліпшення якості життя. Оця основа. Дякую. Пане Василь, запитання до вас. Кому в цій каденції обласної ради служить, власне, цей орган? Громаді чи керівництво облдержадміністрації? З вашого досвіду. По-різному буває, Олена. Деколи служить адміністрації, деколи служить громаді, якщо депутати. Для балансу? Для балансу, так. Я не можу сказати, що однозначно громаді чи однозначно адміністрації. По-різному буває. Ну, як ви оціните такий ряд таких епізодів, на що він наштовхує? От звільнили Ольгу Галабалу з посади заступника голови облради, тому що вона багато хотіла знати про роботу. ОДА. Згодом усунули вас з голови фракції. Такий якийсь ланцюг. Ви дуже говіркий, багато говорили. Потім ваші ряди зі скандалом покинув депутат з хорошою репутацією Сергій Адамович. Ви хочете, щоб я... Власне, який коментар до ланцюга цих подій? Ланцюг цих подій? До служіння. Напевно, що обласна рада починалася не з відкритості, ще до обласної ради, бо я був депутатом обласної ради в 2010-му
2015 році і у цьому скликанні, так? Не з відкритості починала роботу обласна рада, а з підкилимних домовленостей, якихось там вирішувань, і то все решту, то все решту. І тоді, на той момент, коли стартувала обласна рада, Ольга Галабала була потрібна. Але коли вже всі стали на свої посади, прителися один до одного, і такий суб'єкт активний в обласній раді, як Ольга Галабала, яка багато запитів писала, багато звернень говорила, вона стала непотрібна. Значить, її легесенько усунули. Так, запитання. Не вважаєте, що ви Ольгу усунули за те, що вона почала хотіла контролювати екологічні кошти, бо вона взяла такий екологічний напрямок? Не тільки за це. Не тільки за це. Вона не тільки хотіла контролювати екологічні, але й бюджет розвитку і інші речі. Я ще тоді, будучи головою фракції, в нас відбувалися засідання, і там вона багато чого такого піднімала, що не подобалося. Ну, експерт, я дам можливість після цього блоку вас запитати. Пане Василю, чи є на сьогодні в вашій власності чи оренді вашої родини те, що ви не внесли до декларації за 2018 рік? Я зараз вніс той земельний пан, про який писали, що Василь приховав. Йшлось про 2017. А можливо, ви щось забули декларацію? Ні, я нічого не забув, все вніс. Ну, сталося так, як сталося тоді. Бо ну, я думав, що оренда – це не прибуток, і я його не вносив. Ну, неосвіченість моя, я визнаю. Але прибуток насправді був? Ні, такий був прибуток. Як я її взяв оренду, і я там платив гроші за ту оренду. То суборенди не було? Ні, ніякої суборенди. Скажіть, будь ласка, оскільки ви є заступник директора КП «Полігон» твердих побутових відходів Івана Франківська, чи бачили ви, що у вас на полігоні працюють нелегально якісь особи? Так, у нас працюють на полігоні цигани. Чому нелегальні особи? Цигани, циганський табір перебуває в нас на полігоні. Ну, ви нелегально чи нелегально працюють? Ну, вони громадяни України, вони мають паспорти. Стисманці, до них приїжджають поліція і перевіряє їхні паспорти. Вони живуть, вони кажуть, у нас закон про ромів, ми маємо право, ведемо такий спосіб життя, кочівний, от ми живемо, де ми захочемо, от і все. Але Івано-Франківський міський суд вважає, що полігон якимось чином використовує працю цих людей, а саме, в ухвалах йдеться, що 2015-го ваше підприємство здійснює незаконну власне, діяльність групи осіб, переважно ромської національності, які збирають, сортують, реалізують відходи без будь-яких договірних документів. І на це скаржаться ті справді юридичні підрядники, зокрема КП «Комунгос», «Пекосервіс», які не отримують тих доходів і згідно того договору. Я думаю, що зараз ситуація поправлена, оскільки на це підприємство я прийшов на роботу у 2016 році, а не 2015. Ми сьогодні відкрили сміттєсортувальний комплекс, ми сьогодні відкрили біогазову установку, дуже багато чого зроблено, створені робочі місця. Тому ті самі люди сьогодні працюють на підприємстві, які є в Калуші, які офіційно, через вагу, у нас є камери, він вивозить продукцію, ми виписуємо йому накладну і він її забирає, тобто все офіційно так, як має бути. Ну, і сподіваюся, що міський суд розбереться все-таки. Якщо це офіційно, то він знайде. Ну, якщо хай. Ж ні, то нема проблем, ми дізнаємося про так. Це. Зараз завершується бліц-опитування. Переходимо до наступного блоку нашої програми. І зараз саме час підключити до розмови виборців ваших, шановні панове кандидати. Пропоную відповісти на запитання, чи погоджуєтесь за порядковим номером, так, який в жаркуванні. Отже, номер 6, Богдан Станіславський, і запитання від ваших виборців уже на екрані. Основне питання, яке наближає нас до Європи, це і питання землі. Хто, як не Західна Україна, це повинна піднімати питання? Ми ще ж пам'ятаємо, що це в нас було. Розумієте? І я рахую, що навіть на виборах, якщо депутати будуть піднімати таке питання – власність на землю, повернути власність на землю. Крім того, люди здавали кошти за ощадження у Ощадбанк, розумієте? Ніхто не повертає. Хоч кажуть всі, що труба, скажімо, газова – це ж є власність всього українського народу. Чому не повернути оцим людям акціями оцеї труби, прибутковими підприємствами? І люди б мали щось з того, і були б власниками, дійсно, тому що коли людина відчує себе власником, вона і буде захищати землю. Вже пане Богдане, що ви на це скажете? Ну, я так розумію, що це земля сільськогосподарського призначення.
вона ще більше майже 15 років назад розпайована, і вона є приватною власністю. Люди мають на неї документи, це і приватна власність. І зараз вони здають орендаторам або самі обробляють. То, що ми зараз не маємо права як громадяни продавати цю землю. Але яка реальна оцінка сьогодні? Ну, це друге питання. Стояло питання власності на землю. Тобто земля у приватній власності сільськогосподарська. Стоїть одне питання, що обмежено продаж землі сільськогосподарського призначення. От і все. Мене зовут Потішова сейчас. На вашу думку, мораторій на продаж землі – це добре в теперішніх реаліях, коли великі фармгосподарства можуть щось скупити? Чи зле для України? Поки не створені всі умови для ринку землі, це погано. Тобто мораторій, він забезпечує від такого скупу землі, щоб не скупили. Але ми знаємо, що фактично відбувається скупляння землі. І цей мораторій, він є такий як ширмою для того, щоб проводити нечесні оборудки землею. Тобто його не потрібно? Ринку землі потрібно, тільки мораторій. Мораторій. Ні, поки не створені всі умови ринку землі, його потрібно, щоб він був. Тому що не є всі, кадастр не працює. Так, будь ласка, пане Віталій, сьоме запитання буде для вас. Отже. Що він відповідав депутати, як він вирішить допомогу Ямниці у здійсненні захисту від паводку. Друге, тепер в Ямниці каналізацію проводять, щоб допомогти якось, щоб в Ямницю воду провести воду, крім каналізації, щоб була нормальна питна вода. Люди часто пов'язують свої проблеми, які є місцевого рівня, також доносять до депутата. Але бувають такі випадки, коли без депутата Верховної Ради нічого не рухається. Тому вони по старинці адресують до депутатів. Отже, дякую. Це дуже актуальне питання з тими паводками. Постійно паводки, постійно затоплюють. Значить, на місцевому рівні повністю не вирішено, кошти освоюються, а вони освоюються неефективно. Чому появляються і паводки. І член громади, він правильно задає питання до депутата Верховної Ради. Чому? Тому що місцеві не можуть вирішити. Він, напевно, звертається, і тому він звертається до кандидата в депутата Верховної Ради. Який ваш рецепт вирішення? Контроль використання цих екологічних коштів, залучення міжнародних організацій і організацій, які будуть освоювати ці кошти, вони повинні бути не з цієї області, як мінімум, не з нашого округу. Дякую. Запитання для вас, пане Василю, воно восьме, останнє. Прошу. В цьому блоці. Чи він наведе порядок з дорогами, які в нас дуже у страшному стані, об'їзнав взагалі, там неможливо проїхати, там фури йдуть по першій передачі. Якщо взяти навіть по центрі, зараз за центр зайти пару метрів, там теж дорога починається розбита. Це одне. І друге, щоб якось все ж таки повліяв на, не знаю, чи на міліцію, чи хтось має питанням займатися, щоб фури не їхали через центр міста, розумієте? А то важковагові є через центр міста, а міст наш, який недавно зробили, він ще в аварійному стані, ми ж там не доробили ще до кінця його. Це одна сторона, друга сторона, розумієте, як та фура їде, то аж хати трясуться, що тріщини виходить. Дякую за запитання, дуже актуальне запитання. От сьогодні як ділиться дорожній фонд, зокрема в нашому 84-му окрузі? Діючий депутат, який належить до провладної більшості, приходить і каже, от 50% цього фонду ділю я. За політичною приналежністю і лояльністю тих людей, громад, які в нашому окрузі. Далі віддають на обласну державну адміністрацію. Потім обласна адміністрація віддає на районну державну адміністрацію. І в районі зібрали пропозиції. Я зіткнувся з цим тепер. Коли район зібрав пропозиції менш-більш так рівноцінно, щоб полатати ті важкі дороги, ці гроші передали знову на обласну адміністрацію, і знову народний депутат, напевно, під вибори, поділив так, як йому було вигідно, і сказав, ви хто, йдіть звідси геть.
Тому я говорю про те, що дорожній фонд має ділитися прозоро. І дорожній фонд, от ці кошти, які закладені в кожній літрі пального, який продається на території нашої області, має залишатися тут, в нашій Івано-Франківській області, а не віддаватися в Київ. І тут він має ділитися в залежності від проблеми. Найгірша дорога ремонтуємо і рухаємося до найкращої дороги. Тобто отаким чином має відбуватися прозорий процес. З приводу фур, дуже вас підтримую. І треба просто поставити на контроль перед поліцією вимогу, що тільки в вечірній час, щоб фури заїжджали, коли ще асфальт не розтоплений, бо в день асфальт розтоплений і сьогодні аномальні температури в нас, і через це він пливе той асфальт, і через це осідають мости, і через і ще одне, контроль вантажності, тому так, що... Так, Укртрансбезпека нібито вони контролює. Вони нібито роблять, але це робиться знову, це чергова схема, про яку окремо можна багато говорити, де беруться відповідні гроші і відправляються відповідно куди, от, але... Вага, у нас нерентабельно їздити по тій вазі, які є нормативи. Вони везуть з перегрузом, відповідно, і трясеться хата, просідають мости, і ми маємо їхати на дорогу. Експерти, у вас є якісь запитання з приводу відповідей? Запитання, от, скажімо, а для чого вечірній час? Чому не зобов'язати поліцію всі фури пускати по об'їзній Тисмениці? Об'їзна цілком дозволяє об'їхати Тисминицю, там, об'їзна, ну, останній, Максим, звичайно. Об'їзна дозволяє, але зараз вона зовсім не дозволяє, бо там таких ямів, що це стан покриття зрозуміло, так, що не дозволяє. Вони вже від'їздили по об'їзній. Так, вони вже, напевно, від'їздили по своїх габаритах. Тому треба ремонтувати об'їзні, погоджуюся, і по тих об'їзних, ну, запускати фури, хай вони їдуть по об'їзних і не руйнують нам будівлі наших людей, комунальні там мости і іншу інфраструктуру, які є в містечку. Пане Олег, у вас є запитання? Якщо дозволите, до пана Віталія, як ви взагалі уявляєте собі роботу такої інституції державної, як Верховна Рада України? Як я уявляю роботу? Законодавчий орган. Так. Це законодавчий орган, який робить закони для покращення життя населення України. Тобто орган, який працює для народу, для людей, для громади. А в контексті роботи, тобто як відбуваються там процеси, процедури, яка роль народного депутата? Кожного депутата є група фахівців. Депутат не має можливості бути фахівцем в кожній сфері діяльності. Тобто є юридичні фахівці, є фахівці, медичні фахівці, які готують законопроекти. Законопроекти подаються на комісію. Комісія ці законопроекти розглядає. Після цього в подальшому вони виносяться на сесію в порядку черговості. Дякую. У нас наступний блок нашої програми. Залишайтесь з нами. І, власне, зараз знову увага до експертів, але прошу звернути увагу на весь хід, власне, програми, які завадять зауваження до програм самих кандидатів. Тож, у вас по одному запитанню до кожного з наших спікерів. У мене питання до пана Богдана, так дозвольте вже в черговості. Ну, питання може звучати класично або типово. Ви людина з бізнесу, так, йдете знову ж таки в народні депутати, так, ви будете отримати заробітну плату, вимушені будете позбутися своєї підприємницької діяльності. А вона і не записана на пана. Розкажіть, як ви це, ну, от бачите, пов'язуєте, не пов'язуєте там? Ну, при нагоді хочу сказати, що у довідці було неправдива інформація. Я не є співвласником того Станіславського, бо я вийшов вже більше 3 років назад. То, напевно, декларацію, напевно, взяли саму першу. Тобто я просто є директором того Станіславського, але є і підприємець. Тобто все згідно законодавства. Я стаю депутатом Верховної Ради, дається певний час для того, щоб написати заяву в податкові органи і всі інші. Тобто ви припините діяльність своїх підприємств? Так. Ви готові до цього? Так, я вже вийшов співвласник. Скільки працює на ваших підприємствах, ну, тобто там, де ви директором, людей? Біля 100 чоловік в даний час. І, тобто, вони в один момент залишаться без роботи? Та чому ні? Підприємство буде працювати, то немає незамінимих людей. Ага. У мене так робота побудована, що підприємство працює, я зараз дуже мало часу займаюся підприємницькою діяльністю. Ага. Розуміло, дякую. Можна ще раз до пана Віталія? Будь ласка, звичайно, звичайно. Задавали. Хотілося б все-таки зачепити ту сферу, в якій ви, напевно, компетентні, це медичну сферу, так? Будь ласка. Яка на сьогодні ваша заробітна плата?
7800 гривень. Це на руки чи це? Це чисті кошти на руки. Так. А звідки ви взяли кошти на заставу 42 тисячі гривень? Нема питань. 21 рік працює. Так. Готувалися до 2019? Не готувалися. Це кошти і моєї сім'ї, і жінка. Жінка також працює. Чи допомагає вам зараз політична партія «Укроп», від якої ви балотувалися до Київської міської ради? Я балотувався від політичної партії «Укроп» на її запрошення. Угу. Її членом я ніколи не був. А також я ніколи не торгував фармацевтичними препаратами, які були висказані. Цікавий, до речі, момент. Тобто це недостовірна інформація? Це недостовірно, це фейк. Фізична особа-підприємець, я був зареєстрований. Вас сказано, що я торгував. Я ніколи цим не займався. Вона 6 місяців була оформлена і закрилася. Ніяких підприємницьких діяльностей. Але які ви діяльності не була. Відкривали? Вона не була. Там і консультація консультація людей. Тобто максимально скільки було можливості взяти перелік кведу, стільки вона була взята. Ну це торгівля медикаментів. Я перший раз чую. Я лікар бюджетний. Все. Дякую. Добре, дякую. Запитання до пана Василя. Пане Василя, одне коротке дуже. Скільки коштує привезти на полігон вантажівку з будівельним сміттям? Це йде по дешевшому тарифу. Ми беремо по 30 гривень за тонну. 30 гривень за тонну. Це будівельне сміття, так. І, ну, знову ж таки, таке, в принципі, питання, яке піднімала ведуча, насправді воно достатньо багатоаспектне про людей, які легально чи нелегально працюють на полігоні. Дуже багато говорять про те, що в інших містах, називаємо так, керівництво полігонів отримує певний якби відсоток від виручки цих людей, які, і власне цим самим санкціонує їхню діяльність на полігоні. Чи щось чули про такі речі? Можливо, це було до того часу, поки я там не працював. Я не можу стверджувати, не можу казати за тих людей, які працювали на той час там, так? Але сьогодні цього немає. Онлайн режимі камери виведені до міської служби, до міського голови. Тобто він бачить завжди, коли яка машина заїжджає, виїжджає. У нас є накладні. Камера з полігону є в кабінеті? Камера з полігону є в нього на телефоні, є IP-адреса, на яку він може зайти і подивитися. І департамент комунальних Спушака також має ці адреси для того, щоб люди бачили, що відбувається. Так? Чи має полігон зараз всі дозволи належні? Всі дозволи, ми ліцензовані, ми пройшли ліцензування в НКРЄ, єдині в Івано-Франківській області, ми повністю маємо всі дозволи на роботу. Так? Львівське сміття було на полігоні? Ні. Це політичний момент, ми не могли його приймати. Дякую. Хоча пропозицій було багато і таких, знаєте, жирних пропозицій, пропонували багато різних умов, скажімо так. Політичний момент переміг над фінансовим? Так, звичайно, Максим, переміг. Дуже просто вичисляється, знаєте, бо чеки там різні з магазину, все це можна дуже швидко дослідити. Добре, дякуємо. Запитання від пана Максима. Пане Богдан, до вас таке запитання. У вас є лозунг на ваших виборах «Такий, як ти». Що цим лозунгом ви хочете донести до своїх виборців? Це означає, що я такий, як і кожен з нас. Тобто я вчився в школі, в технікумі, в інституті, як і кожна проста людина. Мені ніхто, я не родився ні з яким титулом, ні з якими там спадками. Це все зароблено, так як кожен з нас працює тяжко і заробляє. Як відбуваються у вас зустрічі, просто бачу, що є час, відбуваються зустрічі з вашими виборцями, все-таки ви спілкуєтеся більше по селах, ви як підприємець, багато людей мають певне негативне ставлення, думають, що це десь корупційними схемами. От чи бувають якісь звинувачення під час зустрічі з виборцями? Ну, зараз всі люди є такі озлоблені, бо вони зневірені і озлоблені. Ми розуміємо, чого. Але зустрічі відбуваються нормально, я розумію їх, спочатку вислуховую, потім можу відповісти на запитання, відповідаю, щось розраджу, а не можу, то так і кажу, що я не можу на все відповідати. Тому що люди розуміють, але в цілому, звичайно, якщо так розібратися, то перша половина години – це, звичайно, так агресивно, але потім ми знаходимо спільні точки дотику і далі порозуміння, і розуміємо, куди нам далі рухатися. Дякую.
Пане Віталій, до вас запитання. Ви вже відповіли, що Верховна Рада – це законодавчий орган. Як ви хочете забезпечити всім цим медичним обладнанням ці лікарні, про які говорите, будучи законотворцем, а не фактично працівником Кабінету міністрів чи Міністерства охорони здоров'я? Я зрозумів. Дякую за запитання. Зрозумійте, в мене лозунг один – люди важливіші. Як людина довше проживе, так вона принесе більше радості суспільству своїм рідним. Щоб практично це зробити, треба раннє діагностування. У мене є інвестори, які готові поставити це обладнання для ранньої діагностики ракових захворювань. Це дуже актуально. Чим довше буде людина жити, тим більше буде вона принесути користь. Розмова з ними була яка? Шановний доктор, бюджетний доктор, не торговець фармацевтичними препаратами, він сказав дуже просто: за твоє слово депутата ми поставимо це обладнання. Тому що для мене люди важливіші. А що означає слово депутата? То ви будете, пані Мір, так, таким терміном кришувати ці лікарні? Я буду відповідати. Якщо це обладнання цим, я буду відповідати своїм словом. Я зрозумів. Якщо він стане депутатом, обладнання не буде? По-перше, це дороговартісне обладнання. Загальна вартість цього обладнання до мільйона доларів. Зрозумійте це. І просто так ви, як звичайна людина, якщо ви купляєте, що ви дивитесь, куди воно піде, чи воно підходить вам. Якщо він не стане депутатом, хто йому прогарантує якісне обслуговування цього обладнання? Як мінімум. Питання до пана Василя. Пане Василя, при розмові ви спілкувалися про округ, розказали програми округу. Але в самій вашій політичній програмі немає згадки про 84-й округ, про Тисменницю, про Галич, про Бурштин. Ваша програма більш... Типова партійна. Типова партійна. Так. Типова партійна моя програма. А самим ви не пробували щось трошечки доповнити до програми, скажімо, по округу? Пане Максиме, я в «Свободі» 11 років. Ми йдемо типово по всій Україні з такими вимогами. І це включає також і покращення життя, зокрема, нашого округу. Я володію проблемами і по Дністровському каньйону, недопущення будівництва міні-ГЕСи, і по Бурштинській ТЕС, і інші речі, які є в нашому окрузі, і проблема доріг в тому числі. Тобто виборцям, які перечитують програму, їм би було цікаво, побачите, що ви розбираєтеся. Дай Боже здоров'я, пане Максима, у нас виборців було більше, які читають політичні програми. Або їх було більше. Програма типова. Тобто це все однаково, тобто нічого не вирішується. Власне, скільки відсотків програми типової партії «Свобода» вдалося вже вирішити, тобто виконати? Чому все знову повторюється? Чому все знову повторюється? Тому що у нас реванш, у нас Медведчук сьогодні рветься до влади. І тому нам сьогодні треба говорити знову про захист української мови, української традиції, українських цінностей. От і все. І недопущення старих кучмівських схем, які сьогодні рвуться до влади. От і все. Вже все просто. Тому і повторюється. Оберт якийсь такий виходить. Дякую. В нас залишається останній блок програми, і він наступає через мить. І зараз у вас є можливість взаємодіяти, тобто ставити запитання своєму опоненту. Ви, пане Богдане, ставите пану Віталію, пан Віталій, пану Василеві, пан Василь, пану Богданові. Отже, пане Богдане, ваше. Пане Віталію, я слухаю вас. Скажіть, кого ви бачите прем'єром у разі, в тому випадку, якщо ви станете депутатом? Дякую за запитання. Кого я бачу прем'єром, коли я стану депутатом? Не мені здається, це питання вирішувати. Хотілося, щоб ця людина була державницькою людиною. Вирішує більшість, як зараз вирішується більшість. Я не бачу, наприклад, достойну людину, яка могла серед сучасних партій, яка могла би дійсно очолити парламент. Що буде без прем'єра? Подивимось, які кандидатури, якщо практично дивитися, подивимось, які практично кандидатури висунуть. Тоді з них будемо вибирати. А критеріями для обрання цього – це повинна бути державницька людина. Можна я зараз думати, чи готові ви підтримати той уряд, який є зараз, якщо він знову буде запропонований? Філософське питання. В залежності треба роздивлятися, що вони пропонують в нових реаліях, які практичні дії. І звідси, внаслідок цього, вибирати, вирішувати і голосувати чи не голосувати. Старий уряд, нові реалії, такі антитези. Ваше запитання до пана Василя.
Пане Василь, який перший законопроект ви могли би внести в Верховну Раду, знаючи, що 100% він буде підтриманий? Про підтримку додання статусу українським добровольцям, які сьогодні не мають статусу, так як всі учасники антитерористичної операції. Так, оце мій перший законопроект. Я думаю, що ви підтримуєте. Дякую. Дякую вам. Запитання до пана Богдана. Пане Богдане. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте таку велику кількість тушок у Верховній Раді в самопомочі, які виходили з партії постійно, виходили і під кінець виходять? Дякую. Ну, ви знаєте, що під завершення Верховна Рада – це так, як у футболі, трансфери починаються. І я не вважаю тих людей тушками, це є поважні люди. Але хочу нагадати, що на початку каденції самопоміч – це було 5 різних середовищ. Зійшлося. Це одна фракція? Та хто їх об'єднав? Об'єднала під назвою «Самопоміч» зайшли. І тому деякі протиріччя є. Це є цікаво. Це живий організм. До ППП повтікали в фракцію. Ні, в ДПП немає. Та як ні? Ви ще гарні додати? У вас є 25 секунд. Я не вважаю тих людей тушками. Є підприємо олігархів. Нічого тут не зробиш. А хто вони є, якщо вони не тушки? Ну, вони народні депутати. Просто вони мають, напевно, якісь свої переконання, я не можу за них відповідати. Але я вважаю, що фракція збережена в кількісному складі, яка потрібна для того, щоб була фракція. Тому що частина людей відійшла. Оцініть їх. Вони зробили добре чи ні? Я не готовий їх оцінювати. Дякую. Дякую вам. Дякую нашим глядачам. Завершується презентація виборчого округу номер 84. Співбесіда. У нас було 8 кандидатів, всього на окрузі зі 17. У виборців буде багато можливостей для вибору і довгий бюлетень. І у вас ще залишається до 21 липня чимало часу. А я закликаю вас в понеділок уже. Це буде 8 липня, вмикати о 17:10 і буде представлений округ номер 85 центру в місті Калуш. І моя колега Інна Сендецька-Монюк представить тих кандидатів, які зголосилися з цього округу. Стежте за виборчим округом, співбесідою. Всім дякую за увагу, за участь в програмі. Хай щастить!